Зустрічі з людьми, спілкування, дієва реакція на проблеми та звернення, незмінні принципи роботи, якими керується народний депутат України, лідер партії «Відродження» Віктор Бондар. Днями народний обранець з робочим візитом приїхав на Хмельниччину, спілкувався із мешканцями Даражнянського району. Розпочали серію зустрічей у Радовецькому навчально-виховному комплексі. Я радий, що до вас теж доїхав сьогодні, що ми зустрічаємось. Ви бачите, що я теж поступово те, що можу, на наших місцях, на нашому окрузі намагаюся робити. Ми тільки за останніх там 3 роки залучили сюди от наш округ, 5 районів, більше десь 150 мільйонів гривень на різні проекти. Підтримку депутата уже відчули у навчальному закладі. Завдяки його сприянню у школі зробили необхідні ремонтні роботи. Тож тепер освітній процес проходить у комфортних умовах. Від імені педагогічного колективу, батьківського колективу, від імені учнів ми дуже хочемо подякувати Віктору Васильовичу за благодійну допомогу нашій школі, що він не стоїть осторонь і не є байдужим, завжди підтримує. Коли б ми не звернулися, він завжди дає таку гарну нам допомогу, благодійну допомогу, підтримку. От в минулому році в нас було поновлено 50 вікон. Позаминулому році це було 13 вікон і 3 дверей на харчоблок. Добудовано внутрішкільний туалет. І в цьому році теж така приємна в нас новина – підведення водогону, де він допоміг, посприяв в допомозі. Він не кидає марно слів на вітер, а він пообіцяв і зробив. Справа в тому, що є людина, діла, слово. Вона сказала, вона зробила. Під час зустрічі мешканці села попросили звернути увагу і на дошкільну освіту, бо належного садочка у населеному пункті немає, а дітвори підростає багато. У нас є вже будинок, який вже перекрита криша, але треба зробити ремонт. Є на нього вже й проект. Я обіцяю, що якщо ми нормально проходимо вибори, нормальні депутати, нормальні люди, я через бюджет з прем'єр-міністра виб'ю гроші на наступний рік, щоб садик зробити 1,5 мільйона. Я вам обіцяю це. Ви побачите, ви знаєте, коли я обіцяю, воно відбувається. Ми знайдемо 1,5 мільйона наступний рік повністю від А до Я. Від ремонту до меблів, до дитячих матрасиків, все, що потрібно, все буде зроблено. Віктор Васильович додає, важливо, аби влада на місцях встигала освоювати кошти, які за його зусиль направляються на реалізацію тих чи інших добрих починань. Наразі Даражнянщина стоїть на порозі реформи децентралізації. Незабаром відбудеться об'єднання територіальних громад. Підійти до даного процесу потрібно помірковано та довірити кермо громади тим, хто дійсно боліватиме за її розвиток та добробут. Тут не політика має грати роль, не хто лідер там партії, чий прапор вони представляють, а тут має бути хто реально з цих людей готовий тут працювати і хто буде на місці відповідати за все, що відбувається. На думку нардепа, реформа децентралізації має багато непродуманих нюансів, адже поки що не зрозуміло, які функції виконуватимуть районні органи влади. Однак, якщо маятник зі створення територіальних громад вже запущено, населені пункти мають шанс винести з цього процесу максимум переваг. А це багато у чому залежатиме від майбутніх керівників громад. Об'єднана громада створюється, то треба дуже уважно дивитись, кого обираєте. А насправді обираєте тих, хто тут на місці, хто з вами постійно кожен день працює. Про хід іншої реформи медичної лідер партії «Відродження» спілкувався із персоналом Вовковенецької лікарні. Запропоновані урядовцями зміни у сфері охорони здоров'я депутат не підтримує. Зауважує, перш ніж впроваджувати заплановані зміни, потрібно створити страхову медицину. А цього реформатори чомусь не запланували. Ми не є прихильниками в цьому форматі медичної реформи, як вона зараз запускається. От особливо я про це говорив. Я рахую, що вона не підготовлена, не допрацьована і немає відповіді на багато питань. Медичне страхування не запроваджується, створюють національну службу, яка забирає на себе всі кошти і має централізовано їх потім якось видавати на гора, на місця. Службу так до цих пір не створили, відповіді, як вона буде працювати, нема. Кошти в бюджеті на фінансування медичних закладів по Україні, якби ми зараз не настояли, їх би з 1 січня не було. Зараз ми примусили уряд додати 6 мільярдів на те, щоб по старій схемі провести фінансування амбулаторій, лікарень, районних, обласних і так далі. А далі вони мають все ж таки зробити цю національну службу.
подальшій розмові нардеп додає, що і надалі відстоюватиме свою позицію, аби захистити права та інтереси простих людей. Незалежно від того, як впроваджуватиметься реформа, позитивні зміни у вовковенецькій медицині будуть. Адже фінішує реконструкція приміщення, куди невдовзі переїде місцева лікарня. Кошти на ці потреби вдалося залучити саме завдяки Віктору Васильовичу. Ви бачите, по Вовковицях більшість того, що ми з вами говорили, про що домовлялися, рано чи пізно воно виконується. Я потихеньку свої обов'язки виконую, те, що пообіцяв, доробляю. Лікарню підтягнули, практично там 3,5 мільйони виділили на лікарню, щоб закінчити цей рік. Ну, я думаю, що облрада зробить співфінансування 400 тисяч, і ми зайдемо в приміщення в цей рік. Але, на жаль, не вдалося з обласною радою довести до ума. Ми наступний рік закриємо, я думаю, на весну вже повністю цю суму і відкриємо тут лікарню. Я доведу до того, щоб воно запрацювало, щоб люди могли отримати нормальну послугу, не їздити по всій області, шукати лікаря і умови. Потрібна кваліфікована буде допомога з відповідним обладнанням, поїдуть в Хмельницький. Але тут має бути первинна допомога, все те, як воно планувалося. Загалом, за словами нардепа, з керманичами держави вдалося знайти спільні точки дотику щодо виділення коштів на місця, і це сприяє вирішенню багатьох проблем та реалізації важливих соціальних проєктів. Останні роки ми з урядом навчились потихеньку фінансувати вже проєкти на місцях через державний бюджет. Частина коштів вже приходить через бюджет. От я подивився тільки по Дражню, от мені дали довідку, ми за цей рік майже 9,5 мільйонів спрямували на там, десяток об'єктів на ремонти і так далі. Ще один об'єкт у Вовковинцях, на який вдалося залучити бюджетні кошти – шкільна котельня. Встановлені нові твердопаливні котли уже тестують. З нового року вони запрацюють на повну потужність. Котли, які ми вибивали довго кошти з уряду і просто вже примусово уряд профінансував по моїх запросах і по моїх заявках і по моїх зверненнях будівництва цієї котельні, закупівлю обладнання. І, по суті, ми всі наші активісти місцеві тут підключилися і ремонти робили, і допомагали, і плюс наші підрядники, які непогано спрацювали. По суті, залишилось 2-3 тижні. Складний проєкт, майже 800 тисяч гривень сюди пішло, і це ще не фінал. Тут ще треба доробити благоустрій, багато різних речей. Дрібнички, але вони позалишались. Ну, от я думаю, за 2-3 тижні все закінчиться. Лідер партії «Відродження», народний депутат України Віктор Бондар в рамках візиту відвідав і навчально-виховний комплекс села Кориченці, де спілкувався з педагогічним колективом та жителями села. Фінішував візит зустрічі із колективом Вовковенецької школи-інтернату. Педагогів найбільше цікавило питання освітньої реформи. Кажуть, поки не зрозуміли, яка доля чекає на такі заклади, як їх. Хвилюються, що діти, яких і так не балує життя, залишаться на призволяще. Добре, раз вирішили питання закрити, то до 22-го року повільно вивести дітей, розумієте, щоб це не було таким шокуючим. А можливо, до 22-го року вже ми краще заживемо. Ми обов'язково дамо свої напрацювання і, ну, як будете спілкуватися, десь буде така нагода, чи буде важливе ваше слово, то на це треба звернути увагу. Віктор Бондар пообіцяв ретельно вивчити це питання. Загалом зауважив, будь-які зміни в країні потрібно розпочинати із розвитку економіки. На першому плані має бути економіка. Ми маємо навчитись, Україна, заробляти гроші. Україна, підприємці, заводи будувати. Беремо кредити, не проїдаємо їх. Кредити спрямовуємо на підняття промисловості, на закупівлю обладнання для заводів, на здешевлення кредитів під виробництво, на розвиток малого середнього бізнесу. Давайте даємо кредити людям на бізнес, навіть якщо половина прогорить, це все одно плюс, бо друга половина почне піднімати економіку, робочі місця створювати. На жаль, тільки цей рік, останні місяці почали нас слухати. Втіленню життя дієвих реформ має сприяти обдуманий підхід до них та об'єднання зусиль. Хватить ругатися, хватить сваритися, хватить позорити країну. Друге, треба включати здоровий глузд і почати заробляти. Третє, треба зупинятися від кредитів. Нічого доброго вони не дали. Програми МВФ і Світового банку ще жодну країну не зробили в світі щасливою. Четверте, треба зайнятися внутрішнім ринком. Я за європейський розвиток. Я не говорю, що у нас там з Росією буде краще, там теж все зрозуміло. Але з ними треба навчитись говорити на рівних.
І сідати з ними не як бідні родичі, випрошувати, що пустіть нас до себе і давайте щось там нам допоможіть, дайте нам гроші. Коли приходять як бідні родичі, то з тими так і поводяться. Нати вам копійку, відчепіться, забрали найкраще і так далі. Коли починають бачити, що вже серйозні люди прийшли, починають адекватно говорити, то абсолютно по-іншому починається розмова. Народний депутат України Віктор Бондар сподівається, що єдиною командою працюватиме із владою новостворених територіальних громад. І це дасть позитивні результати для мешканців громад у найближчій перспективі.